У офтальмологічному відділенні обстежують Володимира Онищука. Чоловік розповідає, у нього діагностували глаукому на одному з очей. Почалося з того, що чому мене в око боліти, і так ніби, знаєте, як пленка затемнює в око, і поколювало все. І чим раз гірше, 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 то треба вийти зразу йти, може був і ваше гурту. Після діагностики, каже Володимир, йому зробили операції на обох очах. На лівому оці лікували глаукому, на правому – катаракту. Бачу, добре, все нині перевіряли, що вже 100% те, що є. І дякую, так, що такі у нас доктори, що молоді спеціалісти є. А то був би діло сліпий на старість. Лікарка-офтальмологиня Зоряна Савчук обстежує зорові нерви пацієнтів на комп'ютерному томографі. Для глаукоми це обстеження є дуже важливим, тому що ми можемо визначити на ранніх стадіях захворювання, які вражають найменші, найточніші нервові волокна ганглионарні клітини, з яких ми можемо точно діагностувати і точно попередити пацієнта, що в нього може бути навіть і загроза виникнення такого захворювання, як глаукома. Лікарка-офтальмологиня Катерина Банах розповідає, цьогоріч у обласній лікарні глаукому діагностували у близько 300 пацієнтів. З них 70% пацієнтів потребували операції. В середньому цей діагноз щороку ставлять тисячі пацієнтів. Факторами ризику розвитку глаукоми є спадковий фактор, вік в межах 40-45 років, діабет, атеросклероз, підвищений артеріальний тиск, міопія або гіперметропія високого ступеня. Варто звернути увагу, що пацієнтам, у яких є обтяжений сімейний анамнез, варто вимірювати внутрішньоочний тиск 1-2 рази на рік. Як повідомила Катерина Банах, глаукома – це хвороба ока, під час якої людина поступово втрачає зір. Це захворювання викликає підвищений внутрішньоочний тиск. Нагадаю, 6 березня – Всесвітній день боротьби із глаукомою. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.